У нас таке село, що майже кожен другий залізничник. Це основне тут у нас, як кажеться. З цього року буде 25 років, як працюю на залізниці. До того працював на Виноградівському заводі «Електрон». Він потім закрився. У мене вся сім'я, і батько був машиністом, і дід. Коротше, вся сім'я на залізниці перепрацювала. У нас практично на львівській залізниці дизель поїзда одні з самих давніх, скажімо так, 75-й, а самий новий, скажімо так, це 86-й рік. Депо у нас невелике, 270 приблизно людей. Зараз ми знаходимося в дизельному цеху. Тут проводиться розборка, зборка. Ну, як бачите, то є серця дизеля. Працюють слюсаря 4-го, 3-го, 6-го розряду. Працюють над тим, щоб поїзда наші, дизель поїзда в Приміському Русі, їздили, возили пасажирів, щоб були надійні. Дизеля, хоча старі, ще поки що на своєму ходу. Я проводу, щоб електрички ходили. А стараємося так, щоб воно якось крутилося, ходило. Старших у нас вже немає. Там є на підйомочному ремонті старші люди, які будуть йти на пенсію. А у нас почти всі молоді. Я вже пішовся вчити, так як у нашому населеному пункті залізниця досить розвинута. Працював спочатку монтером колії, а потім пішов на курси машиністів до Львова. Закінчив їх успішно і став працювати машиністом. Моя дружина закінчила університет Дніпропетровський і працює по станції Рокосово.